Слава Україні, пані та панове, даруйте, що не в сотий день, а трошки пізніше ми записуємо це відео, були певні обставини. Якось я згадала твір Маркеса «100 днів самотності». Так от, 100 днів українського буття – це навпаки 100 днів взаємної підтримки, це 100 днів віднайдення української єдності, це 100 днів української мужності і протистояння. Але попри те, хочу наголосити на трьох найважливіших речах, які будуть основним посилом у нашій з вами сьогоднішній розмові. Отже, позиція ворога за тих 100 днів, позиція нас, українських героїв, і міжнародний чинник. Якщо говорити про позицію ворога, то констатуємо, що їхній бліцкриг абсолютно не відбувся за три дні чи за тиждень, і вони від так званого бліцкригу перейшли до зовсім іншої тактики. До цієї тактики, яку давним-давно сформулював той, з ким вони передусім борються в Україні. А борються вони в Україні зі Степаном Бандерою, тобто з націоналістичною свідомістю. А якщо буде ця націоналістична свідомість, шановне панство, то ми обов'язково переможемо і переможемо якомога швидше. Степан Бандера цей етап війни, який зараз є в Україні, назвав дуже чітко. Це тактика ступеневої агресії. І ця ступенева агресія зосереджена, власне, зараз на Харківському напрямку і в Донецькому. Отже, які досягнення ворога на цю пору, на сотий день нашого протистояння з москалями, хоч насправді протистояння з ними триває щонайменше від 1654 року. Всі свідомі українці це розуміють. Отже, перше, ворог окупував Херсон, ворог окупував Маріуполь. Надзвичайно складною є ситуація на Херсонщині, попри те, що наші героїчні воїни визволяють зараз окремі села на Херсонщині. Дуже знаково і те, що серед усіх південних областей саме Херсонська область – це серце української етнічності. Я на цьому наголошую. Це найбільш українська частина українського півдня, бо там, де Миколаїв, там, де Одеса, українці були винищені під корінь самий. А Херсонщина, власне, цю українськість найбільшою мірою зберігала. І дуже сумно, що ворог окупував Херсонщину з огляду на різні чинники, про що ми з вами окремо ще обов'язково поговоримо. Далі. Ворог забезпечив сухопутній коридор до Криму і постачання туди води. Це надзвичайно погано, це треба визнати як серйозну поразку. Далі. Ворог заблокував морські порти України. Україна втрачає просто мільйони за свій експорт. Ну, а нам розповідають, що Африка буде голодувати. Наголошую і на тому, що світ більшою мірою стурбований цією продовольчою кризою, яку організувала Москва, ніж світ був стурбований нашими героями, які захищали Маріуполь, в Азовсталі перебуваючи. Тобто, виявляється, світ більше стурбований голодом в Африці, ніж з життям українців-героїв. Тому що наші герої зараз у полоні дикого ворога. Дикого ворога. Далі. Що ми маємо натомість у Москві? В Москві натомість ми маємо системні пожежі, системні вибухи, посилену цензуру, небажання воювати, але разом з тим економічні резерви у Москві ще сильні, поза як санкції, які застосовані щодо них, мають половинчастий характер. І Москва через країни на зразок Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Вірменії, їй прекрасно вдається ці санкції обходити і отримувати відповідні комплектувальні для її зброї. Експерти кажуть, що економіка Московії має силу ще щонайменше до кінця цього року. Зацитую вам воїна і мого побратима, одного із найпотужніших мислителів сьогоднішнього часу, Юрка Сиркутюка, який сказав таку річ, що Росія під нуль і фізично, тактикою випаленої землі, а що більш важливо, ментально здирає з України прояви і наслідки російської окупації. Я би дуже хотіла, щоб ці слова Юрка Сиркутюка були реальністю. Бо я так не вважаю. З огляду на те, як русський мір тримається у головах людей через русський язик, я не бачу колосальних здвигів в ментальності українців навіть під впливом московських бомб їм в лице.
Тому я би дуже хотіла, щоб ця думка Юрка Сиротюка про ментальне здирання з України наслідків російської окупації була реальною. Власне, до цього ми маємо прагнути. Отже, це найзагальніші штрихи, що зробив ворог за тих 100 днів. Натомість, що зробили ми за тих днів не самотності, а навпаки органічного і світлого родинного єднання українців. Українці звільнили Київщину, українці звільнили Чернігівщину, українці звільнили Сумщину. Попри те, що з території Російської Федерації саме Сумщину зараз обстрілюють. Зараз найтяжчі бої тривають на Харківщині і на Донбасі. Щодня гине 60 або 100 українців. Я вважаю, що ми у своєму серці і у своїй голові маємо закарбувати ці дати звільнення тих святих українських міст, які я назвала. Отже, 2-3 квітня наші воїни звільнили Київську область. 2 квітня звільнили Чернігів, 4 квітня звільнили Суми, 14 квітня московський флагман Москва пішов на дно. На дно має піти уся Російська Федерація. І ніхто, крім нас, цього не зробить. Бо ми єдина нація, яка відважилася воювати збройно не просто з ворогом, а з есхатологічним злом. З сатанизмом ми єдині відважилися збройно воювати. Далі, 14 травня Збройні сили України вперше з часу повномасштабного вторгнення вийшли на адмінкордон з Ерефією на Харківщині. І найновіша інформація. В Ізюмі знищено всю 35-ту загальну військову армію Ерефії через некомпетентність її командирів, як свідчить Інститут вивчення війни. Яке це щастя, що в нас є така аналітична інституція. Отже, результати воєнної літньої кампанії, в яку ми вступили, залежать від двох чинників. Від максимального постачання нам зброї, не лише оборонної, а зброї нападу, з допомогою якої ми зможемо перейти в контрнаступ. Ми цього всі чекаємо, але суть не в чеканні. Суть в тому, щоб це було професійно. І друге, від чого це залежить, щоб прийшли добре навчені люди. І нарешті третій чинник. Отже, перший чинник – ворог, другий чинник – наш героїзм за 100 днів, і нарешті третій чинник – міжнародний. Які я роблю висновки з того всього, що розгортається перед нами? Гримуча, геноцидна війна Росії проти України. Наголошую, геноцидна війна Росії проти України. Дуже повільно, але поступово розкриває світові правду про нелюда Путіна і його режим сатанизму. Це нелюд. І режим його не рашистський і не фашистський. Це режим сатанизму. І суть не лише в ньому. Суть у всіх тих, які його підтримують. Хороших русських не буває. Далі. Ми стали апостолами правди про зло. Ми єдині на цілий світ кричимо правду про це сатанинське зло. Ми, тільки ми, стали ангелами помсти за вчинки московських нелюдів. Пімсти смерть лицарів. Це один із пунктів декалогу націоналіста. Ми, що це все означає? Це означає, що ми закладаємо нові основи світової моралі і збройної безпеки. Ми закладаємо нові основи світової моралі і збройної безпеки, тому що мораль у прірві світова з огляду на те, що щонайменше від 1945 року весь світ, і зокрема ми, вирощували це зло, яке спочатку називалося Сталіним, а потім перетворилося в Путіна.
Світ робив це послідовно, системно, змирюючись з тим злом, колаборуючись зі злом, працюючи на це зло, підсилюючи це зло, затягуючи це зло всередину своїх країн. І найкраще про це свідчить країна Франція, яка морально впала нижче, ніж можна собі уявити. Бо саме Франція сьогодні найбільшою мірою закликає, аби не принижувати Росії і зберегти ліцо, септо пику, морду, рожу Путіна. Це найвищий рівень морального падіння і деградації. Тому ми своїм героїзмом, своєю боротьбою даємо найвищий урок високої Божої моралі. А Божа мораль полягає в тому, що не можна миритися зі злом. Зло треба знищити, бо інакше зло прийде і знищить тебе. Ми пишемо цю студію у день поминання дитячих жертв. В Україні вбито понад 200 дітей. Як це інакше назвати, як не сатанинським режимом? Тобто саме наша місія полягає в тому, аби організовувати світовий порядок на зовсім іншій моральній основі. Суть цієї моральної основи полягає в тому, що не можна компромісити зі злом, що не існує зла малого і великого. Зло за своїм фактом абсолютне. І не можна знищити його частково, тому що воно знову відродиться. Його можна знищити лише під корінь. Тому націоналісти ще в часи Бандери чітко зауважували розпад Москви на окремі етнічні держави. Інакше спокою ніколи і ніде не буде. Якщо ми говоримо про міжнародну політику, то за тих 100 днів відбулася дуже важлива зустріч, яка свідчить про формування протипутінської воєнної коаліції. А саме, йдеться про зустріч у Рамштайні на чолі з очільником Пентагону Ллойдом Остіном 26 квітня, і відбулася вже друга зустріч, так званий «Рамштайн-2» 23.05, де держави вирубили узгоджену позицію щодо постачання зброї Україні. Далі, що ще дуже важливе сталося в контексті змін геополітичної безпеки. Дві країни, одна із яких межує із Москвою, Фінляндія і Швеція, подали заявку вступу до НАТО. Україна заявки не подала. Знак запитання, чому Україна цього не робить? Не йдеться про те, як буде реагувати НАТО. Йдеться про те, що ми таку заявку маємо подати. Далі, що ще важливе за тих 100 днів, на мою думку, яке свідчить про неоднозначну позицію світу, уставлені до Москви як всесвітнього зла, як дикунства, як варварства, як сатанизму. Позиція Угорщини. Угорщину можемо вважати Путіном 2 на західних кордонах України. Про це свідчить те, що саме Орбан заблокував ембарго на нафту. І на тому це нещастя. Цей, я як дивлюся на цього хлопа, переді мною відразу зринає якийсь образ недоробленого і недобитого петуха. Так от, оце нещастя заблокувало шостий пакет санкцій, який стосувався нафтового ембарго. І цей пакет ухвалений у дуже гібридному варіанті. Тобто, нафта і далі буде постачати, ембарго на нафту лише стосується морського шляху, а через трубопровід з дикою назвою «Дружба» Угорщина далі нашою територією буде отримувати оцю отруту московську. Далі Угорщина на цьому не зупинилася. Тобто ви собі уявляєте, яку роль у Європейській Унії відіграє ця ще одна дика нація, що на прохання Орбана з санкційного списку вилучено основного московського чорта. Є два чорти. Один Путін, а другий чортяка в квадраті. Це Кирил. І на догоду цьому Путінові 2 на західному кордоні з Україною, в серці самого Європейського Союзу чи Європейської Унії, Кирила, цього сатаниста, вилучають зі санкційного списку. Це свідчить, що мораль цієї структури, до якої ми так прагнемо, явно захитана і не має під собою жодного реального фундаменту. Це подальше угодовство зі злом.
Тобто, якщо ми хочемо на когось розраховувати з певністю, то це винятково ми самі з нашою святою землею. Далі. Саме в останні дні перед 100 днями нашої мужності, нашого героїзму, щораз гучніше звучали голоси про те, що начебто Україна має змиритися з втратою її території і пристати на умиротворення. Йдеться про заяви Кісінджера в Давосі, про заяви Берлусконі, оцього італійського клоуна, і, зрештою, заяви Макрона завжди у його стилі, як основного васала Москви. Отже, які ми з цього всього робимо висновок? Поступатися жодною мірою нічим, якщо влада буде сильна, не поступиться. Якщо буде слабка, то ми побачимо це. Далі дуже неоднозначні пропозиції з боку Туреччини. Як стало нам вже відомо, що Туреччина пропускає кораблі через Босфор і приспокійно окупує зерно крадене, яке вивозить Московія. Тобто однією рукою підливає, даючи чи продаючи нам байрактари, а іншою рукою під корінь рубає. Що це все означає? Це все означає, що озброюватися треба самим. Будувати відповідну оборонну промисловість, не лише починаючи з патронних заводів, а і з ракетних підприємств. А тепер зробимо загальний висновок. Отже, що ми мали за 100 днів? 100 днів пекла на землі, що розтяло світ на героїв та вороже падло. Вороже падло і серед своїх, і, звісно, що серед чужих. Це 100 днів української гідності і московського сатанизму. Це 100 днів якісних змін для тих, хто може змінитися і хто хоче змінитися. Але тих 100 днів не стало зміною для всіх. Далі. 100 днів боротьби найкращих і угодовства з московськими попами, боягузів і ідіотів. Бо за тих 100 днів не заборонено московський патріархат. Далі. 100 днів героїв Азовсталі і горя. Здачі їх у полон. Горя, здачі їх у полон. 100 днів побільшувального дзеркала світу, в якому видно всіх, як на долоні, від друзів до недругів та нейтральних, які неминуче є прислужниками зла. 100 днів убитих, але безсмертних. 100 днів ют зрадників, які здали Херсон, які здають Маріуполь. Маю на увазі поліціянтів, які пішли служити ворогові. 100 днів живих, що ділами і помислами, і ми, зокрема, з вами, в інформаційному просторі, наближаємо нашу перемогу, криваву, але священно. 100 днів боротьби, знаєте за що? За душу світу. Бо світ цю душу втратив, пішовши на угодовство з Москвою. Отже, Москва має бути знищена. І саме до цього ми прагнемо. Ми почали новий відлік. Ми стали за цей час сильніші. Ми зрозуміли, що найкраща опора – це опора на самих себе. Слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. До зустрічі найближчим часом.